Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вакцинацію на Дніпропетровщині та випадки ботулізму. В гостях нашої студії виконуюча обов'язки завідуючого відділом імунопрофілактики Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олена Портняга. Вітаю. Та лікарка із загальної гігієни відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Анна Пірська. Так. Вітаю вас. Пані Олено, вам слово щодо вакцинації. Якщо ми говоримо про вакцинацію, то наразі триває в нас в Україні і взагалом в нашій області так звана кетчап-кампанія з вакцинації дітей проти кору, паротиту та краснухи. Така кампанія направлена на те, щоб дощепити дітей, які не мали щеплення згідно плану. Тому що за останні роки в нас дуже знизився відсоток охоплення щепленнями дітей з 95 до 73. Ого. Тому виникла така необхідність, і дуже дітей таких у нас багато не щеплено. Так, загалом у нас по області близько 14 тисяч дітей підлягають на цю вакцинацію. Наразі зроблено тільки 5 тисяч, це 36%. Складність полягає ще в тому, що деякі діти повинні щепитися двічі, тобто вони не мали, а вакцинальний комплекс складається з двох щеплень. Тому це так важливо. Крім того, відбулось позачергове засідання комісії СТЕП та НС по Дніпропетровській області, і одним з пунктів рішення цього ТЕП та НС було запровадження статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб про недопущення дітей до очної форми навчання, в яких немає щеплення з якоюсь, які в нас є в календарі щеплень. Ну, а перше зачергове – це кір. А загалом їх три, так? Ну, це одна вакцина, яка в собі має три компоненти, яка одразу може захистити від трьох взагалі-то небезпечних хвороб. Ну, з них кір саме небезпечна, скажімо так. І вона дуже небезпечна тим, що вона дуже швидко має розповсюджуватися у колективі. Тому, якщо вона буде в школі, то дуже швидко розповсюдиться. Крім того, календар вакцинації – це обов'язкові щеплення, їх там взагалі-то багато, і щеплюватися повинні в нашій країні не тільки діти. Дорослі дуже часто про це забувають. І є таке щеплення, яке повинні робити всі дорослі кожні 10 років. Це щеплення проти дифтерії та правцю. Дифтерія та правець також дуже небезпечні захворювання, як ви всі знаєте, тому останнє щеплення робиться дітям у віці 16 років, а потім кожні 10 років доросла людина впродовж всього життя повинна робити ревакцинацію, тільки тоді зберігається захист від цих інфекцій. Багато дорослих навіть не знають, коли вони робили останнє щеплення, тоді їм повинно пройти новий курс вакцинації, який складається з двох щеплень. Наразі ця вакцина є у всіх закладах, центрах первинної медико-санітарної допомоги. Вся вакцина є, тобто всі заклади забезпечені вакциною, у тому числі і у цією, якою треба щепити дорослих. Вакцина вся безкоштовна, вакцина вся гарної якості, тому що немає останнім часом ніяких ускладнень від її проведення. Звертатись потрібно перш за все до свого сімейного лікаря. Якщо навіть у вас немає декларації, ви можете звернутися у будь-який центр контролю, первинний центр профілактики, як це раніше була поліклініка, тепер вона називається ЦПМСД, і вони там зроблять вам щеплення також безкоштовно, навіть якщо у вас немає декларації. Центри первинної медико-санітарної допомоги. Центри первинної медико-санітарної допомоги. Пані Олена, а що можемо визначити, чому стали менше вакцинувати? Що серед причин? Чим пояснюється це? Серед причин – це перш за все ковід, який в нас же було там і заочні. Ну, багато було причин, чому люди не щепились, тому що і хворіли, і не ходили на
роботу, і на заняття. І також війна, міграція, і багато людей, ну, просто було недощеплень, тому що наразі було зберегти життя, а щеплення було можна на потім. Відкласти, але це наразі може привести до в цих складних умовах ще й до спалахів яких інфекційних захворювань. Тому звісно, це зараз дуже важливо. А, до речі, чи продовжують вакцинуватись від ковіду? Від ковіду вакцинація продовжується. Ковід нікуди не зник, він продовжує реєструватися. Також люди госпіталізуються з діагнозом ковід і навіть вмирають. Тобто у нас, ну, за останні там два тижні також зареєстровані смерті від ковіду. Ну, взагалі, то літні люди, але ці смерті є, і у кого є складний анамнез, то треба вакцинуватися. І вакцина також зараз є, вакцина різна. Також вона є в ЦПМСД, і також можна звертатись до своїх сімейних лікарів і робити ці щеплення. Вакцина зараз наявна всіх у закладах, так, і від усього? Вона є, і, ну, допустимо, зараз немає в нас дитячої вакцини від ковіду, але вона от-от на цьому тижні має надійти, тобто якщо ви, ну, скажете своєму сімейному лікарю, то вона буде. Визначить дату, коли можна зробити буде це щеплення. Угу. Якщо говорити про колективний імунітет, який відсоток мешканців області вакцинований від ковіду? Ковід взагалі дуже ще не дуже гарно вивчена інфекція, тому тут дуже важко щось прогнозувати, але якщо ми беремо Дніпропетровську область, то у нас перше щеплення отримали десь 1,5 мільйона, це 48,3% від всіх жителів. А також друге щеплення, ну, що вважається, ну, повним курсом, скажімо так, також отримали десь 140 438 тисяч, ну, на сьогодні така цифра. Бустерну дозу зробили ще не дуже багато людей, але, ну, відсоток 48,3, це, ну, для інших інфекцій це малий відсоток, але поки що у нас дуже багато людей, які перехворіли, і тому поки що він підтримується тим імунітетом, який вони отримали після хвороби. Але взагалі далі треба буде також вакцинувати, щоб підтримувати цей імунітет і щоб, ну, не виникали знов такі спалахи або пандемії від ковіду. А як щодо дітей, який відсоток дітей сьогодні вакцинуються за календарем? Дітей, ви маєте на увазі інші щеплення, так, не так, ковід. Так, інші. Діти в нас вакцинуються, ну, взагалі-то непогано, скажімо так, за 7 місяців у нас майже по всім інфекціям відсоток десь 50%, ну, повинен бути трохи вищий, але я сподіваюся, що до кінця року план буде виконаний, тому що всі вакцини є і всі передумови для цього є, щоб дітей щепити. Вакцини всі безпечні, безкоштовні, тому... Чи впливає це далі на подальший навчальний процес учнів, школярів? Якщо не зробили так щеплення? Ну, якщо керівники закладів освіти будуть дотримуватись рішення ТЕБ та ЕНЕС, то вони взагалі-то повинні не допускати дітей, які не щеплені, до навчання, поки вони не отримають, ну, хоча б не почнуть вакцинуватись, ну, скажімо, отримують одне щеплення від кору, і тоді вже вони можуть бути допущені, а потім вже вони зроблять другу. Тобто, а якщо, ну, керівник закладу буде брати на себе відповідальність, то якщо там щось трапиться у тій школі чи в другому навчальному закладі, то це вся відповідальність буде на тому, хто допустив дітей до навчання. Пані Олено, ще таке питання. Серед дорослих часто люди не знають, так? Ви зазначили, що чим вакцинувалися, коли, від чого вакцинувалися. І ця десь перелік, цей губиться при переїздах чи десь при відвідуванні інших лікарень. Куди звертатись і чи можна це якось дізнатися, цю інформацію? Дізнатися, це, я думаю, тільки в їх якихось амбулаторних картках або ще десь санітарних книжках. Ну, в якихось, тому що в електронному виді це почалось вноситися досить недавно. Тому, ну, у когось є, у когось немає. І якщо вони самі пам'ятають, що не дуже давно не робили щеплення, ніякі, так, тобто, значить, і АДСи, АДПМ вони не робили, то краще зробити новий вакцинальний курс з двох щеплень, щоб себе захистити. Дякуємо вам за це. Пані Анно, давайте поговоримо про таке важке,
захворювання, як ботулізм, яка є статистика по області, які цифри, чи є у нас випадки захворювань? Так, ботулізм – це харчове отруєння, що може призводити до тяжких наслідків. Ця тема завжди актуальна, особливо у літній період, коли температура повітря підвищується. Слід бути уважними до приготування та зберігання їжі. Тому, щоб вберегтися від ботулізму, завжди треба пам'ятати та дотримуватися правил харчової безпеки. У поточному році в нашій області вже зареєстровано 2 випадки захворювання на ботулізм, внаслідок яких постраждало 2 дорослих. Це один випадок зареєстровано у Дніпровському районі. Причиною цього отруєння стало вживання риби в'яленої густери, домашнього виготовлення та самостійно виловленої. І другий випадок зареєстровано у місті Дніпрі. Ймовірною причиною цього отруєння стало вживання в'яленої риби плітки, яка була придбана у місцевому магазині. Протиботулінічну сироватку в обох випадках було введено обом хворим. Наша установа веде статистику по захворюваності на ботулізм по області з 2016 року. І найбільше випадків ботулізму за ці роки було зареєстровано у 2019 році. Це 10 осередків ботулізму, внаслідок яких постраждало 10 дорослих, та, на жаль, один випадок став летальним. Впродовж... Такий спалах, можна сказати, був, так? Ну так, це період ковіду. Впродовж 2022 року в області зареєстровано було 4 випадки захворювання на ботулізм, і внаслідок яких постраждало 4 дорослих. Здебільшого причиною цих всіх отруєнь за ці роки стало вживання в'яленої та солоної прісноводної риби та м'ясних консервів домашнього приготування, або невідомого походження, які були придбані на стихійних ринках. Є якісь ліки від цього у нас тут? Так. Лікування ботулізму. Всі хворі на ботулізм, незалежно від клінічної форми ботулізму, підлягають госпіталізації. Успіх лікування значною мірою залежить від ранньої постановки діагнозу та швидкого введення ботулінічного антитоксину. В нашій області протиботулінічна сироватка є в достатній кількості, в наявні високоякісні антитоксини канадського виробництва. Головне вчасно так звернутися і отримати першочергову допомогу з ліком. Що потрібно знати, чого не варто робити, що собі внесе саме небезпеку на захворювання на ботулізм? Ботулізм, ще раз, це тяжке харчове отруєння, яке зумовлене споживанням продуктів, які містять ботулотоксини. Збудник захворювання – це клостридіум ботуліном, який міститься в ґрунті, в мулі, в місті кишківника тварин та риб. Спори, що виробляються клостридіум ботуліном, вони стійкі до високих температур і широко поширені в навколишньому середовищі. Ці спори починають виділяти токсини тільки в анаеробному стані, тобто без доступу кисню. Відтак людина може заразитися ботулізмом при вживанні продуктів тваринного та рослинного походження, які вже забруднені цими клостридіями. Найчастіше збудник виявляється в консервах та продуктах тривалого зберігання. Це в'ялена, копчена, солона риба, також домашні ковбаси. Пані Анно, які перші симптоми, на що треба звернути увагу людині, яка, можливо, хвора на ботулізм? Це, певно, визначає лікар, але перше, що людина може для себе зрозуміти, а раптом я хворий. Перші симптоми можуть проявитися вже через 12-24 години після споживання зараженої їжі. Можуть виникати і значно раніше, вже через декілька годин. Також можуть і пізніше виникнути, наприклад, на 4-ту добу. І перші симптоми – це слабкість, запаморочення, сухість у роті. Виникають короткочасні ознаки
ознаки ураження шлунково-кишкового тракту, це біль у животі, нудота, блювання, рідкі випорожнення. Далі настає стадія перезу кишківника, це здуття живота та закреп. У подальшому з'являється одна з найперших ознак ботулізму – це очні симптоми, порушення зору. Хворого турбує сітка або туман перед очима, двоїння предметів, розвивається далекозорість. Далі приєднується спрага, сухість слизових оболонок. Хворому стає важко ковтати та важко говорити. Далі приєднується до всіх цих симптомів вже неврологічна симптоматика. Вона супроводжується загальнотоксичним синдромом і проявляється сильним головним болем, запамороченням, загальною слабкістю. У важких випадках хворого турбує нестача повітря. Розвивається дихальна недостатність, що є причиною смерті при ботулізмі. Ну, тому доволі страшні так симптоми, так, на які дійсно треба звертати увагу, не відкладати з відвідуванням лікаря. А чи існує якась профілактика цього захворювання? Так, щоб вберегтися від ботулізму, ну, ще раз хочеться нагадати, що не купуйте в'ялену, солону, копчену рибу, консерви, також інші продукти домашнього виготовлення з рук на вулиці чи на стихійних ринках. Купуючи в'ялену рибу, консерви промислового виробництва, навіть у закладах торгівлі, завжди звертайте увагу на їх зовнішній вигляд, на термін, як вони зберігаються, на умови зберігання та наявність маркування із зазначенням дати виготовлення та терміну придатності. Також не варто вживати їжу з ємності, які можуть нести ризик ботулізму. Це може бути якісь роздуті банки, банки зі здутими кришками, банки, з яких щось витікає або є неприємний запах. Також не треба вживати консервовані в домашніх умовах продукти, які зберігали вже понад рік, чи термін придатності яких вже сплив. Також у разі консервування у домашніх умовах використовуйте лише свіжі, доброякісні продукти. Овочі та фрукти треба очистити від мікрочастинок ґрунту та ретельно промити. Та дотримуватися треба температурного режиму при консервуванні. Також не вживайте продукти, якщо сумніваєтесь у їх якості та якщо не впевнені, що вони зберігалися або транспортувалися належним чином. Дякуємо вам за це. Ставимось відповідально до свого здоров'я. Так. Пані Олено, наостанок зазначте, будь ласка, звернення до людей, ті, хто ще не вакцинувався, хто не знає, вагається або щось їм стає на заваді. Ну, я б хотіла звернутися перш за все за батьків, які в першу чергу, зрозуміло, треба вакцинувати своїх дітей. Якщо ви будете вакцинувати своїх дітей, то і дорослі не будуть хворіти. Тобто зараз у нас є всі умови для безпечної вакцинації як дітей, так і дорослих. Будь ласка, звертайтесь до своїх сімейних лікарів і вакцинуйтеся вчасно. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про вакцинацію на Дніпропетровщині та випадки ботулізму. В гостях нашої студії були виконуюча обов'язки завідувача відділом імунопрофілактики Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олена Портняга, лікарка із загальної гігієни відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Анна Пірська. Дякуємо за професійні рекомендації. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».